Культура Лайв. Ранкове шоу. Стоп-кадр. А зараз у нас вже на прямому зв'язку кінорежисер, режисер-документаліст, але перед тим, та й, напевно, зараз юрист, кандидат юридичних наук, філософ права В'ячеслав Бігун. Доброго ранку. Доброго ранку, Україна. Пане В'ячеславе, у Львові відбудеться показ ваших фільмів, і це відбудеться завтра, 17 січня, з 15 по 16 годину у Львівській обласній універсальній науковій бібліотеці. Якщо вірити анонсам, що розміщені, зокрема, в соціальних мережах, які фільми будуть показані, власне, хто публіка, яка приходить зараз на ваші фільми, і чи будуть дискусії постфактум? Ну, зазвичай ваші фільми мають таку властивість або дають поживу для дискусій. Дякую за добре слово і запрошую на перегляд і обговорення двох наших стрічок «Мати в ім'я мільйонів» і «Та я і є вона». Як ви вже казали, показ відбудеться завтра і в межах проєкту «Історія в кадрі». Зараз ще скажу. Що це за проєкт? Хто його ініціював? Проєкт ініціював, я так розумію, низка патріотичних громадських організацій Львова і, зокрема, активіст Юрко Антоняк. І ці покази відбуваються що середи, чи що вівторка, і в цій бібліотеці є такою цікавою культурною подією для бажаючих, для цікавлених в історії, і не тільки в кіно, українському кіно в місті Львові. А ось покажемо ми фільми, як я вже казав, «Мати». Я скажу, дозвольте, ще кілька слів про них. «Мати» – це бездіалогова драма за одноіменним оповіданням Олександра Довженка. Ось в образі матері Довженко вбачав образ України. За сюжетом, після початку війни син йде на фронт, і невдовзі до хати матері потрапляє інший невідомий її раніше поранений солдат. Відтак у село приходять окупанти, і тепер матері, яка ось приймає хлопця як свого сина, треба довести, що це саме її син, якого вона так приймає. І все село має свідчити, так це чи не так. Це по сюжету. А так фільм підсилює музика відомого композитора Володимира Гронського, відомого за багатьма українськими стрічками, від «Циганки Ази» до «Острову кохання». Пане В'ячеславе, не розкривайте всіх таємниць, тому що так, слухачі вже можуть собі малювати картину, що відбувається, як це знято. В'ячеслав Бігун, кінорежисер, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Завтра, 17 січня, з 15 по 16 годину у Львівській обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться показ двох фільмів В'ячеслава Бігуна: «Мати в ім'я мільйонів», а також фільму «Я і є вона». Це Львів, вулиця, проспект Тараса Шевченка, 13. Проспект Тараса Шевченка, 13. І ми рухаємось далі. Ще одна рубрика.